Через бойові дії три університети Донбасу змінять місце прописки. Про це повідомили у прес-службі Міністерства освіти. Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля переїде до Сєвєродонецька. Луганський національний університет імені Шевченка – до Старобільська. А Донецький національний технічний університет – до Красноармійська. Міста, до яких переїдуть виші, повністю контролюються українською владою.